Я знаю про цю операцію «Шатун», про яку нам говорили, і про те, що є дуже багато людей, які хочуть їй підіграти, щоб такі міни були тут, в Києві, сьогодні. І наше завдання, мені здається, спільне – цього не допустити. Іра Геращенко вчора казала, що вона знає багатьох колег, які в Мінську пересаджуються на Москву. Вважайте це моїм депутатським запитом до Служби безпеки України. Хто це робить? Хто туди літає? І за що? І за які гроші тут, в Києві, нам намагаються принести ось всі ці міни? Ви знаєте, тисячі вмирають заради України, але дехто готовий, на жаль, вбивати заради влади. Якщо в Києві лунатимуть постріли, це стрілятимуть не активісти, це стрілятимуть агенти. І ми підемо туди і станемо поруч з тими хлопцями з української поліції, які ось тут, я їх лишаю сьогодні, загинули, захищаючи Україну. Знаєте чому? Тому що немає більшої честі, ніж умерти за свою країну. А боротися за владу, використовуючи гроші ворога, наймаючи людей зі зброєю, обдурюючи їх, це, напевно, найбільший гріх, який може бути в житті. І не буде йому прощення. Я хочу ось цього хлопчика згадати. Його звати Устим Голоднюк. Він з Демократичного альянсу. Я дуже добре його пам'ятаю, бо він був дуже обмерзлий на Майдані, а я просила його піти погрітися, а він казав, що я не піду, бо я за майбутнє тут буду стояти. Це він тоді переміг Путіна, колеги. Це він. Я часто питаю себе, а що ми зробили тут сьогодні, щоб втілити його мрію в життя? Щоб зробити так, щоб ми були не в Москві, щоб ми були в Європі і щоб в нас було наше українське європейське майбутнє. Нам казали, ви замерзнете без російського газу. 2 роки, Арсеній Яценюк показав, не замерзнемо, можемо диверсифікувати. Ми стали однією з найжащадливіших країн Європи. Да, ми сьогодні будуємо Україну, важко. Як і важко тим солдатам, які сьогодні на фронті.